Треба було б вийти ліворуч. Так само спокійно би відіграв на цій позиції. Теодорчик! 4-0. Забиває Лукаш Теодорчик. Якось з нічого виник цей гол і зрештою закінчився взяттям воріт від Теодорчика. Гольова передача від кого? Дениса Гармаша? Ну так, з правого флангу прийшов цей гол. Прилетіло. Ну і Теодорчик довгоочікуваний для себе. Насамперед довгоочікуваний для себе м'яч забиває польський форвард. Так, Денис Гармаш. Дійсно, Денис Гармаш, гол плюс пас у другому таймі. Неймовірно корисний футболіст у другій половині зустрічі. Між двох центральних захисників. Ось це. Теодорчику. Ти знаєш, з іншого боку, що центральні захисники навіть не підстрибували. Це теж дивно і незрозуміло, але дійсно передача від Гармаша була настільки ювелірно точною на Теодорчика. Вже кілька разів сьогодні ми помітили, що поляку навіть вистрибувати іноді не треба було.